Погода останні дні просто радує. Сухо, невеличкий мороз ночі і плюсова температура в день. За таких умов цей період синоптики вважають навіть бабиним літом. А тому прогноз Українського гідрометцентру, що вже за півмісяця Східну Україну накриє холоднече з майже 30-градусними морозами, харків'яни сприймають насторожено. Втім, вважають цілком імовірним. Це дуже неприємно буде, дуже холодно, кажуть, і не хочеться. Хочеться побільше літа. Я к этому отношусь совершенно тоже спокойно, потому что, по-моему, это не в первый раз. Насчет морозов, ну, как надо потеплее одеваться, беречь внутренние органы, но с оптимизмом смотреть в будущее. З повідомлень у ЗМІ прогноз, що надала заступник відділення метеопрогнозів Українського гідрометцентру Наталя Голеня, свідчить, що холоднечу слід очікувати у другій половині листопада. Але не на всій території країни, а лише в Сумській, Чернігівській, Полтавській та Харківській областях. Щоправда, люті морози прийдуть всього на кілька днів, потім відлига і знову морози. Така новина набула справжнього резонансу навіть у синоптиків. Вони кажуть, що підтверджувати такий прогноз поки не мають підстав. Та інформація, яку ми маємо, ну, це на ближайшие две недели, ничего в этой информации нет именно о действительно таких низких температурах. То есть температуры будет понижение произойдет после 5-6 числа, но там будет морозы где-то градусов до 8 ночью, ну не более. После этого там опять очередное как бы повышение идет температуры. Так что а таких сильних морозів – це дійсно новість. Максимально низька температура листопада у Харкові була зафіксована в 1908 році – -23. Рекордно холодним був цей місяць і у 1993. Листопад 2011-го, за словами синоптиків, обіцяє бути в цілому навіть тепліше за середньостатистичний. Нинішня погода – суха та сонячна, кажуть фахівці, триматиметься до 5 числа. Самим теплим буде четвер, обіцяють 5-10 градусів вище нуля. І тільки потім з приходом атмосферного фронту трохи похолодає і, можливо, невеликий дощ подекуди з мокрим снігом. Але й ця негода ненадовго. От уже буквально з 9 ноября температура опять уже дневні температури будуть достигати плюсових значень. Небольших, всего 2-3 градуса, но тем не менее это будет плюс, ночью будет стабильный минус, ну, скажем, предзимье такое. Но существенных осадков опять мы не ожидаем. А ось з астрологічної точки зору листопад цього року слід вважати місяцем крайнощів. Чи будуть люті морози, кажуть, можна визначити двічі – 9 та 22 числа. Мовляв, якщо буде різкий перепад температури до 10 градусів, то чекати негоди і температури за мінус 20. Якщо 9 ноября наступить різке похолодання, то вслед за похолоданием можно ожидать большое количество осадков и где-то как 3-4 дня, а может быть даже на неделю, очень сильные морозы. Если же этого не произойдет, то до 22 числа никаких значимых изменений не произойдет. И следующей пиковой точкой является 22 число, когда может быть резкое опять-таки похолодание с количеством осадков. Ну, може бути, не стільки кількість осадків, скільки вітри сильні, вітра будуть. Взагалі і астрологи, і українські синоптики єдині в одному. І листопад, і вся зима в цілому ознаменується коливаннями температури повітря. Не прогнозують ні стійких морозів, ні тепла. Анжела Сушко, Андрій Домовий, агентство телевізійні новості.